У Харкові від завтра метро знову буде по 5, а тролейбуси та трамваї по 4 гривні. Таке рішення ухвалив суд. Коли воно набуде чинності і чим у відповідь погрожують працівники електротрансу? Про це Світлана Шакера. Перед початком засідання біля адмінсуду працівники міськ електротрансу вишикували тролейбуси. Співробітники тролейбусного депо стоять із плакатами. Втім, протестувальники не надто говіркі. Що вас сюди привело? Мені нас. Хто? Вони мені толкужені. Нам треба жити, нам треба кормити сім'ї. Тому це вимушена міра підняття цін. Ми не винуваті в тому, що електроенергія піднялась, газ піднявся, стоїмость на запчасті піднялась. Представники антикорупційного центру подали позов із вимогою скасувати рішення про підвищення тарифів, а на час розгляду його в суді припинити рішення виконкому і повернути старі тарифи. Позивач Ігор Черняк каже, рішення ухвалили з порушеннями. Воно підписано секретарем міської ради Новаком. Очевидно, що це рішення не підписане харківським міською головою. Очевидна ознака протиправності, коли рішення підписано неуповноваженою особою. Адвокати, які представляють тролейбусні та трамвайні депо, у разі призупинення дії нових тарифів загрожують зупинкою міськ електротрансу. Зупинення може статися внаслідок того, що не зможемо забезпечити технічний стан рухомого складу, який не може випускатися в лінію, котрий не відповідає вимогам. Для того, щоб забезпечити цей стан технічний, потрібно робити суттєві капіталовкладення. Це мільйони. Економічне обґрунтування на сьогоднішній час я не зможу дати, так як у нас не було часу на сьогодні, нам тільки вчора було повідомлено. Утім, представники мерії все ж знаходять цифри, говорять про можливі збитки. Роботи з ремонту і обслуговування рухомого складу будуть недофінансовані більш ніж на 22%. Більше 40% штатної чисельності на підприємстві є вакантними і, незважаючи на підвищення рівня заробітної плати, тенденція звільнення від працівників зберігається. Суддя оголошує рішення дію нових тарифів на час судового розгляду призупинити. Зупинити дію рішення виконавчого комітету Харківської міської ради Харківської області від 6 лютого 2019 року номер 72 про встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів і багажу міським електричним транспортом, трамваєм та тролейбусом про прийняття судом рішення по суті до прийняття судом рішення по суті у даній адміністративній справі. Сьогодні ж на іншому засіданні Харківський окружний адмінсуд призупинив рішення про підвищення тарифів також і на проїзд у метро. Тож відзавтра квиток у трамваях та тролейбусах Харкова коштуватиме 4 гривні, а в метро – 5. У Харківській міськраді це рішення наразі не коментують. Мовляв, ще не бачили документів. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер. Харків».